Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі Ясочку Добрий. Вечір 14 листопада під завершення сьогоднішнього чудового дня. Дієво і позитивно небайдужі до моєї діяльності і особи, люди з доволі таки вагомими, скажімо так, посадами і званнями. Сповістили мене, що команда журналістів, які на постійних засадах висвітлюють певні події в певних ключах, отримали на мене заявку, щоб присвятити моїй посічкій особі там цілий репортажик. Надлубати якомога більше брудної білизни, чого надлубати не вдасться, те вигадати і належним чином показати. От. І з тим, щоб максимально мене дискредитувати. Тому мене це тішить, бо це мають бути нормальні фахівці з нормальною апаратурою. Цілком імовірно, там буде якийсь командир сидіти і розповідати, що я такий жахливий козак, що взагалі не зрозуміло, як мене земля носить. Я дуже дякую цим добрим людям, чию турботу дієву я відчуваю постійно. Дієву небайдужість. Я знаю, що мало хто думає і зараз скаже, що вони там всі одним миром мазані, і ці просто використовують тебе добре, щоб посунути тих і поставити своїх людей там біля годівниці. От. Але це все категорії теорій, припущень. А я людина, яка звикла жити словами, підкріпленими діями і фактами. Тому на даному етапі ми з ними плани, погляди, підходи співпадають. І люди запевняють, що докладають свої небайдужі руки до цієї справи. Я їм дуже вдячний. Єдине, що вони мені кажуть, це добрий. Тільки не дай задню. Чому? Тому що там батарейки вже не нескінченні. От, батарейки не нескінченні у добродіїв з того боку. Тому працюємо, займаємось. Все, слава Богу. І з усмішкою пригадуємо полтавського палія, у якого слова не розходилися з діями. А я їй телефоную і кажу, ти готова? Вона каже, до чого? Я кажу, їду палити. Так, я все ще без зв'язку. Технології майбутнього дозволяють мені транслювати напряму з-під коркової області мозку на YouTube-канал. Слава і дякую любому Господу, що робить це можливим. Уклінно дякую всім позитивно небайдужим до моєї невеличкої діяльності і до будь-якої іншої, яка йде на користь перемоги України. Працюємо. Слава нації!